хлопці та дівчата, сідайте зручніше біля екранів ваших комп'ютерів та телевізорів, адже сьогодні ми разом з Соною, Женою та Машею відправляємося у подорож до дуже привітливої букви. Дітки, але перед тим, як ми почнемо нашу мандрівку, скажіть, яку букву англійської абетки ми вивчили у минулій програмі? Ай! Молодці, ай! Ай – це 9-та буква, а сьогодні ми відправимось до 10-ї буковки. Ви хочете з нею познайомитись? Так! Тоді я для вас підготувала дуже цікавий віршик. По Лондону буква весела гуляє. Я Джей, вона радо усім промовляє. А тепер давайте разом скажемо, як звати її? Джей! Джей, молодці! Дітки, а щоб ближче познайомитись з нашою буквою Джей, я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Готові поглянути? Так! Так, тоді дивіться, що зображено на моєму першому малюночку. Це парасолька! Це парасолька, правильно! Дітки, а скажіть, навіщо нам парасолька? Щоб не намокнути під дощем. Щоб ховатись від дощу. А ще для чого? Щоб захищатися від сонця. Щоб ховатись від сонця, правильно. Дітки, а тепер уважно подивіться і скажіть, на яку букву схожа наша парасолька? На букву J. Молодці, правильно, схожа вона на букву J. А тепер давайте поглянемо на цей малюночок. Що тут зображено? Це льодяник. А якщо наш льодяник перевернути ось так, то на яку букву схожий він? На букву J. На букву J, все правильно. Так, в мене сховався тут третій малюночок. А що це? Це настільна лампа. Так, правильно. А навіщо людині настільна лампа? Щоб читати ввечері книжки і за допомогою лампи вмикати світло, так? Так. Молодці. Дітка, а ось я так зараз візьму і переверну нашу лампу. То на яку букву вона схожа? J. На букву J. Все ви правильно кажете. І останній малюночок в мене залишився. Подивіться. Що це? Це гачок! Гачок, гачок для одягу, так? У вас є вдома гачок? Так, да. І в садику. І в садику є. Так, то ви вже знаєте, що це, правильно? Так. Да. Так, а тепер уважно подивіться і гляньте, на яку букву схожий цей гачок. На букву J. Молодці! Дітки, ви все правильно сказали. А тепер давайте разом намалюємо нашу букву J. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож приєднуйтесь до нас, наші маленькі теледрузі! А тепер, дітки, покажіть нам, що у вас вийшло. Женя, покажіть нам ваші малюнки. Ой, як гарно, молодці! Сподіваюсь, що наші теледрузі так гарно теж намалювали свої малюночки. А тепер, щоб закріпити наші знання про букву J, давайте послухаємо та вивчимо наступне правило. Буква J завжди читається як звук G. Ну що, дітка, а зараз ми з вами трохи пограємо. Скажіть, а ви вмієте стрибати? Так! Ви вмієте? А стрибати як ви вмієте? Високо? Я високо. Високо, а ну покажи. Нічого собі, дівчата, ви вмієте так стрибати? Так, а ну покажіть. Молодці, всі вміють стрибати.
А тепер давайте вивчимо ще одне англійське слово. Стрибати англійською буде jump. Давайте повторимо. Jump. І ще раз. Jump. Молодці. Тож зараз ми з вами трохи пострибаємо. Для вас я підготувала ось такого пригуна. Знаєте, що це таке? Ви з ним вже знайомі? Добре. Так? І знаєте, як на ньому стрибати, так? А тепер давайте станемо один за одним. Вставайте один за одним. Женя, вставай друге. Маша, третє. Так. Борис, Соня, попригун. І стрибай, стрибай на ньому. Ось так, молодець. Вам сподобалось стрибати? Так. Але щоб вам не було так легко, я підготувала до вас ще ось такі фішки, які я зараз тут наставлю, а ви повинні повз них стрибати на попригуні. Добре? Всі? Всі. Так, що вам страшно? Ні. Ні, не страшно? Ну тоді давайте спробуємо. Дітки, перед тим, як ми почнемо робити наш цікавий майстер-клас, скажіть мені, чи бачили ви колись-небудь медуз? Так! А де їх можна побачити? У морі! У морі! А ви знаєте, як англійською буде медуза? Ні! Англійською медуза буде jellyfish. Давайте повторимо. Jellyfish! Ще раз. Jellyfish! Молодці! І сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікавеньку медузу. Що нам для цього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні кольорове тісто для ліплення, ножиці та фломастери. Ну що, у нас все готове для нашого майстер-класу. Можемо ліпити, але перед тим, як ви почнете, можете подивитись на мій ось цей малюночок. Це що? Медуза. Це медуза. Вона ось так виглядає, щоб ви згадали, як вона виглядає. Подивилися? Не. Так, а тепер можете ліпити. Ви готові? Не. Ну тоді давайте, починаємо. Дітки, ви готові? Зробили медузок? Ну тоді давайте візьмемо наших медузок, піднімемо вгору і покажемо нашим телеглядачам. Давай, піднімемо так вгору. Ось так. Нічого собі, як гарно! Молодці! Тепер лишилось тільки дочекатись, коли тісто трохи підсохне. Соня, Женю, Машу, сьогодні ви впорались з усіма моїми завданнями. Але нам вже час прощатись. Сьогодні ми з вами завітали до дуже привітливої букви J та вивчили два слова англійською мовою. Давайте зараз пригадаємо. Медуза, jellyfish, jellyfish. Стрибати, jump, jump.
А наш потяг Kids English Club рушає далі. А ви слідкуйте за нашими подорожами. Бувайте!